Вітаємо глядачів Суспільного ЮА Поділля. Проєкт «Сьогодні головне» продовжуємо довідуватися, хто і що робить для захисту нашої країни. Волонтерські організації, лідери думок нашої області об'єдналися для того, щоб захищати нашу країну тут, у тилу. І от з представницею цього об'єднання, волонтерського об'єднання «Захист» Катериною Луцик ми поспілкуємось зараз. Слава Україні, Катерина. Героям слава. Як розподіляєте свої сили і на що насамперед орієнтуєтеся зараз? Наше об'єднання «Захист» – це об'єднання волонтерів, яке складається більше, ніж з 15, а вже, напевно, і 20 громадських організацій. Наше об'єднання працює в основному на декілька напрямків. Тобто, перше, одне з них і найперше – це забезпечення усіх потреб наших військових, ТРО, а також добровільних підрозділів, які зараз були сформовані, щоб боротися з ворогом. У нас є декілька вже пунктів збору. Якщо ми починали з одного, зараз на даний момент у нас їх є декілька. І ми збираємо всі необхідні потреби. Це починаючи від їжі, гігієни, закінчуючи бронежилетами, касками і всім-всім, які списки ми отримуємо від наших військових. Розкажіть, що вже вдалося закумулювати? Взагалі в нас на день відправляється від 30 до 50 машин абсолютно на різні підрозділи. Також ми дуже багато машин отримуємо, приходить з допомогою до нас, і якщо в загальному ми ввечері підбиваємо плюс-мінус, скільки машин було відправлено і отримано, то це в середньому десь виходить 80 до 100 машин. Забезпечуємо абсолютно різні підрозділи, і сказати точну кількість – це просто неможливо, тому що це шалений кровообіг. Ми, звісно, все це намагаємося записувати, все це облікуємо, звітуємо, але це просто шалена машина, яку неможливо зупинити. Забезпечуємо дуже різні підрозділи, починаючи від наших безпосередньо Збройних сил, ТРО, закінчуючи резервістами, добровольними утвореннями, які зараз вже є, роти охорони при міських радах, адміністраціях. І в основному ми намагаємося допомагати в першу чергу. Це міста, в яких зараз найбільш точаться бої. Це Київ, Харків, Житомир, тому що зараз там також сильні обстріли. І це в першу чергу. А також паралельно вже забезпечуємо попутньо всі ті міста, які вже знаходяться от поруч з нами і просять також допомоги. Другий тиждень вже точаться і бої такі запеклі, і насправді така агресивна війна продовжується. Як змінюються запити впродовж цього часу? Дуже змінюються. Якщо спочатку запити починали з їжі в основному, потім був одяг, тому що утворилось дуже багато підрозділів територіальної оборони, і коли вони були створені, їх створилося більше, ніж їх було заплановано по штату. І відповідно навіть елементарних речей забезпечення не вистачає на складах, щоб забезпечити всі їхні підрозділи. Тому спочатку була їжа, потім був одяг, берці, далі вже були якісь такі більш будівельні матеріали для того, щоб утворювати позиції, окопуватися, да, усилювати їх. І все з кожним днем все більше запити стають більш такі серйозніші, професійніші, тому що зараз дуже всі потребують тепловізорів, восьмикратних оптик, коліматорів, а також БПЛА, з яких можна робити розвідувальні дані. Та, тобто вже такі серйозні пішли потреби, більш дороговартісні. Але в першу чергу, що залишається незмінним, це засоби захисту. Це бронежилети, це каски. І, як ми знаємо, усі, що в нас катастрофічно їх не вистачає абсолютно у всіх підрозділах. І на даний момент їх неможливо дістати ніде по Україні, тому що їх уже всі розкупили, всі розібрали. А заводи, на жаль, які їх виготовляли зараз, через цю ситуацію, через те, що йдуть бої в Харкові, де безпосередньо знаходиться цей завод, він зараз не функціонує і їх не виготовляє. Тому ми налагодили співпрацю уже більше, ніж з 5 країнами світу. Це Польща, це Німеччина, це Іспанія, це Італія, це США. І звідти ми просимо гуманітарну допомогу, вони нам висилають машини, йдуть фури через кордон. І ми отримуємо як ліки, як засоби тактичної медицини, так і бронежилети з касками. Крім того, що ми налагодили співпрацю з багатьма країнами по постачанню бронежилетів, взагалі всіх засобів захисту, на даний момент ми зараз починаємо власне виробництво, тобто підприємці проявили також ініціативу. Ми закупляємо тканину спеціально для бронежилетів, ось очікуємо її з дня на день, маємо
можемо отримати і будемо запускати величезну партію виготовлення бронежилетів безпосередньо в Хмельницькому. Також шукаємо метал для цих бронежилетів, тому, можливо, якщо хтось має контакти, можете поділитися, будемо раді. Бачила багато дівчат, жінок у вас задіяних зараз от в ці хвилини у плетінні сіток. Розкажіть, будь ласка, кого до цього залучаєте, кого запрошуєте і де ще, які, можливо, організації, заклади ще долучаєте до плетіння? Так, один також з наших напрямків – це плетіння маскувальних сіток, що є також дуже важливим. І так група наших дівчат називається «Маскути», оскільки вони маскують наших військових та техніку. Починалося це все з нашого центру, це була одна точка, де наша Іринка навчала всіх, показувала, як плести. Але просто стільки бажаючих і стільки можливостей, щоб збільшити об'єми виготовлення цих сіток, що ми вже зробили декілька точок. Наприклад, другою нашою точкою є Urban Street, де знаходяться наші люди, де доєднуються всі бажаючі, ми завозимо туди всі матеріали, і вони також там цілими днями плетуть сітки. Крім того, на нас вийшли освітяни, представники, директори багатьох шкіл, також проявили свою ініціативу, знайшли людей, знайшли приміщення, і також вже включилися в цей процес, і підтримують разом, і вже плетуть сітки разом. Катю, дякую. Разом до перемоги. Разом до перемоги, тільки так.